Повертаємося до розмови. Говоримо про інформаційну політику в умовах війни. Отже, Дмитро, які можливості влади у пропаганді і контрпропаганді, і, зокрема, також і в агітації в нас тут, на Львівщині? Чи є такі можливості? Як ними скористатися вповну? Ну, давайте знову ж таки будемо відвертими. Пропаганда і контрпропаганда – це є речі, які мають бути чітко, ну, чітко продумані у всіх сферах суспільного життя. Не можна говорити, що можна проводити пропаганду лише в інформаційній сфері, і тут ми виграємо. Ми повинні розуміти, що проти нас діє, ну, напевно, найпотужніша пропагандистська сила, яка тільки може бути, пропаганда Російської Федерації, вона є у всіх сферах їхнього суспільного життя. Це і кіновиробництво, це і, напевно, про інформаційний простір я взагалі не буду говорити, бо тут ми 23 роки просто фактично підігрували Російській Федерації у тому, що вони робили. Наше, напевно, основне завдання в тому, щоб все-таки висвітлювати інформацію правдиво. Тому що не будемо приховувати, що уся пропаганда, яка зараз здійснюється на сході України, на півдні України, вона побудована на вигаданій інформації, на фейкових сайтах, на фейкових новинах. Інформація подається так, як потрібна саме у цій пропагандистській машині. А наші всі зусилля повинні, напевно, бути скеровані на те, щоб об'єктивно, правдиво, достовірно висвітлювати ті події, які відбуваються не тільки на Сході, але і, напевно, в центрі України, які відбуваються на Заході України. Тому що тільки показавши те, що наша держава хоче розвиватися, те, що в нас створюється громадянське суспільство, те, що в нас влада почала працювати для народу, для суспільства, ми зможемо поступово повернути тих людей, в яких ще там жевріє якась, не знаю, надія на щось українське, до, скажімо так, до складу України. Я сумніваюся в тому, що ми можемо там протягом навіть року часу перемогти оцю машину пропагандистську. Нам потрібно працювати в іншій сфері, нам потрібно працювати на західні засоби масової інформації, нам потрібно показувати ту роботу, яка робиться в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, те, щоб міжнародне співтовариство реально бачило те, що робиться в Україні, а не те, що показують російські телеканали так, як їм вважається за потрібне. Ольга, велика кількість інформації призводить до певного хаосу. Як розрізнити потрібну інформацію, як її знайти, як відсікти непотрібну, на твою думку? Ну, це питання до кого має стояти? Чи це питання до тих, хто споживає інформацію, чи це питання до тих, хто розповсюджує інформацію? Журналісти якраз для того і існують, щоб відсіювати зерно від полови і надавати своїм споживачам цієї інформації саме ту інформацію, яка потрібна і яка заслуговує на увагу. І тому зараз, власне, в цих умовах навіть більше, ну, журналісти мають дуже велику відповідальність, і вони повинні чітко віддавати собі, розуміти, наскільки важлива їхня професійна діяльність, наскільки важливі їхні рішення, тому що саме завдяки їхнім рішенням і формується громадська думка, формується, якщо треба, і та українська нація, якою ми так от чекаємо, вже вона ніби сформувалася, але вона повинна закріпитися. Ми повинні зрозуміти, хто ми є і за що ми боремося навіть під час цієї війни, так? От, і можливо, це навіть якась волонтерська діяльність журналістів. Ми знаємо, що багато журналістів, як волонтери, їдуть в зону АТО для того, щоб побачити на власні очі і висвітлювати правдиво те, що там відбувається. І разом з тим вони везуть звідси інформацію для своїх колег, які там працюють. Тобто
Звичайно, що зараз є небезпека, що перевантаження такою негативною інформацією буде викликати певне відторгнення. Люди просто почнуть її уникати, тому що такого потоку негативу люди витримувати не можуть. Тому, якщо говорити про баланс, то ця інформація повинна, власне, бути збалансована. Негатив і позитив. Так? Люди загинули, але є ті, хто вижили, є ті, хто стали героями, діти народжуються, одружуються, надається психологічна допомога і так далі. От цей баланс між позитивом і негативом, напевно, зараз потрібно шукати. Але, знову ж таки, це все, ну, зараз потрібно покладати велику надію саме на професійних журналістів, редакторів, які от будуть правильно приймати це рішення. Ми ж побачили, як опираються наші журналісти у будь-якому впливу з боку влади, так як вони поставилися до створення оцих міністерств і так далі, як вони дуже чутливі до натиску на свободу слова, хоча якщо говорити про війну, так, де починається війна, там свобода будь-яка закінчується. Говорилося на днях одне з інформаційних видань на 24 провідних інформаційних інтернет-видань, де приблизно на 24 години зупинило свою роботу. От, і це, я так розумію, багато наших львів'ян і мешканців міста опинилися без інформації необхідної. Що може статися, наскільки є небезпечною зупинка роботи ЗМІ в даний період? Чи є взагалі можливість, що вони зупиняться? Деякі з них? Ну, звичайно, що, напевно, зупинки у нас будуть. Будуть технічні моменти, будуть фінансові моменти, будуть якісь інші речі, які будуть впливати. Це об'єктивний процес. Я, до речі, останніми роками займаюся якраз новинними агрегаторами. Тобто ми зробили кілька проєктів, які, власне, дають можливість, ну, для людей, які користуються планшетами, телефонами, для отримання інформації, отримати в одній стрічці повідомлення з багатьох джерел одночасно. Таким чином можна собі, ну, нічого не пропускати, не бігати по сетах, але з іншого боку, навіть якщо частина з тих чи інших причин, ну, навіть якихось зовнішніх, так зникає з інформаційного поля, то залишаються в, називаємо це так, в ефірі. Доки буде мобільний зв'язок, доти ці джерела будуть в ваших пристроях. І ці речі, ну, дуже багато, насправді, останнім часом зроблено таких речей, які не дають можливості людям залишитися в інформації, навіть якщо вони цього дуже будуть хотіти. Хіба треба викинути телефон, планшет, комп'ютер, радіо, телебачення, і все рівно до вас прийде сусід і розповість вам те, що відбувається в світі, або подзвонить хтось з ваших рідних. Це є об'єктивно зараз річ. Люди не можуть зараз обходитись без інформації, і обмін нею буде йти активно. Інше питання, що, на жаль, іде дуже серйозні DDoS-атаки, які, при тому вже це атаки нового покоління, які не просто вішають ті чи інші сайти, а які міняють контент цих сайтів. Мало того, то вже дуже часто роблять так, що це непомітно для самого наповнювача контенту. Тобто, формально, на базовому сервері і на базових комп'ютерах, які підключені, наприклад, в редакції, ви бачите свій сайт в тому вигляді, якому ви звикли бачити, а, скажімо, на віддалених серверах, де отримують реципієнти, наприклад, в іншому регіоні, ви можете бачити цей сайт уже в викривленому вигляді. Такі речі вже зустрічаються в Україні. А, так, в Україні. Що, власне, коли одна з питань, як я бачу, так, на сторінці, ага, в мене щось помінялося, так, ну все, я відключаю сайт, починають адміни чистити, шукаємо, хто це вліз, хто змінив інформацію. А це те, що може кілька днів пройти, і ви не розумієте, що йде фейкова інформація з вашого сайту. Це відбувається в соціальних мережах. Розповсюдження мережевих вірусів, коли з вашої інтернету ви журналіст, якого поважають, у вас є кілька тисяч людей, які вас читають, і з вашої адреси ці люди отримують інформацію про, скажімо так, інформацію, яку ви ні за що не розповсюдили. Як мінімум, значна частина поширить її далі, тому що вам просто довіряють, вони просто навіть не перевірять її. Оце ті речі, які відбуваються, на жаль, зараз. І я думаю, що з кожним тижнем, з кожним днем такі речі нас ще багато чим Росія здивує в сучасній інформаційній війні. Якщо говорити про телебачення, планується перехід на цифрове мовлення влітку цього року. Чи не спіткає телебачення доля дротового ж радіо
оскільки не всі ще мають відповідну ліцензію. На вашу думку, що я скажу, що дуже станеться? Дуже коротко, що зараз я думаю, що владі вистачить політичної волі і розуму відкласти, відтермінувати перехід на цифрове мовлення, тому що в тих умовах, що зараз, відповідно, інформаційний простір України програє. Не готова, тим більше, що, ну, скажімо так, будемо об'єктивні. І Революція Гідності, яка на півроку зупинила будь-які моменти, які стосуються розвитку просто медіа. Медіа думали про інше в цей момент. Далі, півроку, це, будемо говорити знову ж об'єктивно, це перерозподіл впливів медіа, тому що величезна група медіа, яка належала сім'ї, зараз або знайшла інших власників, або міняє свою редакційну політику, а окрім того, війна. Тобто зараз, ну, якщо ми хочемо програти інформаційну війну, то, очевидно, треба переходити на цифрове мовлення. Ольга, давай думка. Ну, знаєте, цифрове мовлення, аналогове, це така справа. Те, що нам зараз, в нас є велика необхідність в тому, щоб мати засіб масової інформації, чи взагалі засоби масової інформації публічного права, які будуть незалежними, в першу чергу, від олігархів, до того часу, поки в нас хоча б одного такого ЗМІ не буде, ми не можемо говорити про свободу слова і про збалансоване, яке там, журналістику стандартів. Так? Будь-які рішення, в тому числі і про повний перехід на цифрове телебачення, також повинні прийматися з точки зору національної безпеки. На даний момент досвід показує, що все-таки, скажімо, дротове радіо, аналогове телебачення, вони з точки зору, можливо, це не така якість, так, але з точки зору національної безпеки вони є необхідні. І так само, як, наприклад, з точки зору національної безпеки, не можна було закривати в військових інститутах кафедри військової журналістики, де готували осіб, які, ну, які військовий, саме персональний склад військовий, який би мав займатися цією військовою контрпропагандою. Тобто ми залишилися не тільки від без засобів масової, засобів розповсюдження цієї інформації, так? Ми залишилися без фахівців, які, в принципі, розуміють, що таке пропаганда, не є так погано. Це тому що пропаганда є російська, вона діє в, ну, негативно на нас, так, але ми повинні знати і засоби пропаганди для того, щоб вони діяли позитивно для, ну, в позитивному руслі, так? Так само було неправильно переводити військові кафедри на комерційні засади. Ніде в світі немає, щоб військові готували за гроші, так, за гроші приватних осіб. А в нас це сталося. І тут ми повинні, знову ж таки, проаналізувати всі помилки, якщо є можливість їх виправити, зробити це вчасно і прийняти рішення незалежно від того, чи там вистачає в нас на це коштів, чи не вистачає. Ми повинні показати світу, що ми розуміємо, що це є засади національної безпеки, і що ми готові і маємо намір ці засади національної безпеки відновлювати і підтримувати. Тому, якщо говорити про Міністерство інформаційної політики, так, нам подають це як міністерство, якого немає ніде в світі, яке там суперечить свободі слова. Але якщо подивитися положення про це міністерство, то там є дуже багато функцій закладених, які, скажімо так, в умовах інформаційного суспільства, а ми живемо не тільки в умовах інформаційної війни, в умовах інформаційного суспільства. Хтось повинен регулювати деякі моменти, так? Тому що, дивіться, завдяки цим всім технологіям, медіатехнологіям, держава має можливість і навіть вже має про кожного з нас персонально стільки інформації, що вона може управляти нами як завгодно. Тобто це є елемент управління. Це інформація і про банки, і про доходи, інформація про здоров'я, все решта. Воно все заключається тут. Плюс до функцій Міністерства інформації входить навіть перевірка державних службовців на відповідно до закону про люстрацію і щодо внесень. Тобто в одному міністерстві зосереджується вся інформація не просто про державу, а про кожного з нас окремо. І от з цієї точки зору
позитивів чи негативів поки що ніхто не аналізував. Так. Насправді це міністерство дуже добре для держави і при можливості управляти. Так? Але і для мене, як для громадянина, так, воно вже становить якусь певну небезпеку і обмеження моєї свободи, в тому числі моєї інформаційної свободи, не свободи слова, а інформаційної, моїх персональних даних. От, тому це є дуже цікава дискусія, може виникнути в цьому питанні. І наскільки, ось про це теж треба говорити зараз в умовах війни також. Але Орел це все описав, якби творці закону просто добре читали свою ферму і 84. І отут треба було говорити про Орела ще коли 20 років тому і передбачати. Росіяни про це подумали і подбали, а ми чомусь навпаки не повірили, не подумали про це. Ну, будемо сподіватися, що зараз це почне вирівнюватися. Хоча, Дмитро, якщо зникне пару каналів і зникнуть приватні землі, що буде робити влада? Як вона буде доходити до людей? Чи вона буде керувати? Так. Чи вона буде так керувати? Держава не керує, мається на увазі, і жодними приватними засобами масової інформації. Якщо говорити, знову ж таки, повертатися чи до цифрового мовлення, ну, час війни – це не час експериментів. В час війни має бути, нехай вона навіть не оголошена, нехай вона називається АТО, але це є війна. Проти нас воює серйозний агресор. Тому, говорю, ані перехід на цифрове мовлення, ані роздержавлення комунальних друкованих засобів масової інформації – це не є час зараз для цього. І я сподіваюся, що наші законотворці все-таки будуть сприймати це більш адекватно і наразі відкладуть це питання. Я розумію, що у нас є зобов'язання перед міжнародним співтовариством щодо там впровадження цифрового мовлення. Але знову ж таки, у нас є об'єктивні підстави для того, щоб відтермінувати це, не знаю, на рік, на два. Зараз ми повинні працювати, знову ж таки, у всіх сферах, і в інформаційному просторі також, лише на одне – на перемогу нашої держави і на збереження її суверенітету. Все інше не має значення, як на мене. І тому, чесно кажучи, не погоджуюсь з колегою з тим, що Міністерство інформаційної політики зараз створює якусь небезпеку для громадян. Я думаю, що більшої небезпеки, ніж агресія Російської Федерації, зараз в нашій державі нема. І тому, як на мене, створення міністерства з 29 чоловік, воно зараз не зашкодить нікому і не створить якихось умов для обмеження свободи слова. Ми мусимо зараз напрацювати те, що ми прогаяли за 70 років, грубо кажучи, панування Радянського Союзу і після того 23 роки нашої незалежності, коли ми фактично не працювали на те, щоб наша держава стала реально незалежною. Але свободи слова і до того не було. 70 років. Але... Стосовно, якщо не стане засобів масової інформації, так? Згадайте 2004 рік, коли ще не настільки був поширений інтернет, так? І люди стояли тут на площі перед оперним театром і чекали якоїсь нової інформації, достатньо було просто, і ніхто не побився, і війни не було, і все якось обійшлося. Так, люди більше спілкувалися між собою, бачили один одного, і було менше агресії, ніж зараз, коли кожен сидить в інтернеті і назбирує цієї інформації. Так що нічого страшного, якщо раптом один день чи там тиждень навіть не буде засобів масової інформації, не станеться. Почнуть люди вірші писати, кобзарі може з'явити. Якісь памфлети, якісь нові там самвидави переписуватимуть, спілкуватися, принаймні почнуть телефонувати один одному і чути одного вживу. Так? Тобто тут перейматися цим, мені здається, більше позитиву буде, ніж негативу. Тим більше якраз і в умовах війни.
Стосовно того, я не сказала, що Міністерство інформаційної політики становить небезпеку. Воно може за деяких умов становити небезпеку. Наприклад, якщо але зараз на даному в умовах інформаційного суспільства подібне міністерство, хтось повинен це все контролювати і захищати, убезпечувати цю всю інформацію про кожного з нас, як про громадянина цієї держави, так в такий спосіб, щоб не обмежувати нашу особливу свободу. Тому, власне, повинна бути відповідна дискусія, і ця дискусія повинна відбуватися на професійному рівні, а не на рівні дилетантів. Свого часу там були різні історії з базами даних, які потім продавалися на ринку, і можна будь-хто міг про будь-кого там на диски купити інформацію. Тут, може, якщо така інформація потрапить в руки ворогів, це буде ж... Ну, я вам скажу, як, знову ж, людина, яка має дотичність до інтернету, і до практично знайти інформацію, маючи невеличкі навики сервінгу в інтернеті і трошки знати програмування, добути інформацію на будь-яку людину, ну, не складає абсолютно труда. Тобто буде міністерство, не буде. До речі, крупні компанії, які працюють з великими базами клієнтів, вже давно мають свої бази. І, скажімо, не тільки ті, що з ними працюють, а вони вже виловили всіх людей на території України, які можуть їм теоретичну небезпеку. Афери там чи щось. Тобто ми живемо зовсім інший вік. Ми живемо інформаційний вік. Тому зараз, ну, так, але ж інформація, це, ну, вона є дуже, звичайно, доступною. Можна, доступна і так далі, але є питання напрацювання також законодавчої бази, тому що ця інформація про кожну особу, яка гуляє в інтернеті, вона ж використовується в тому числі і проти національної безпеки. Безперечно. На будь-кого можна повісити ярлик, що він там корупціонер, тому що він якусь фотографію виставив, чи його когось побачили там, і повинна напрацьовуватися певна законодавча база, яка дозволить особі там захистити себе в суді, відновити свою честь, гідність, ділову репутацію і так далі. Тобто, крім того, питання, наприклад, інформаційних баз даних, які пов'язані з нашими доходами, рахунками в банках. Ми ж в банки ми здаємо копії паспортів і так далі. От, наприклад, випадок, так? Дзвонять керівнику підприємства, кажуть, у вас такий-то працював, так працював, а ми його борг викупили. Через день починає керівнику підприємства приходити ці смски про те, що він має сплатити якийсь там борг. Він дзвонить за телефоном і йому кажуть, так, цей клієнт подав ваш номер телефону при укладенні угоди про кредит. Так. І я, в який спосіб? Де воно? Де витік цієї інформації? Хто цим повинен займатися? Тобто тут дуже багато прикладних речей, які не можна просто на такому рівні обговорювати. Це має СБУ займатися тим, що ви назвали. Це пряма функція. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Думаю, вона була цікавою для наших глядачів. Ми закінчуємо сьогоднішню передачу. Це була програма «В об'єктиві». До наступних зустрічей.